Він має успішний досвід захисту. Провів київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу харківської визвольної операції. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. Є у нас така медсестра, Мишка. Терпіма, да? Так точно. Сьогодні я ж кажу, що по позиції... Ну, наші цілі, вони залишаються незмінними. Це утримання наших займаних позицій, утримання нашої території, виснаження ворога, нанесення йому максимальних втрат, ведення активної оборони в такий спосіб перехоплення самим ініціативи, і ми щоденно це показуємо. Там до позиції противника розміновують, на зараз ведуться навода. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії. Термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. А через декілька годин пізніше головного управління розвідки Міністерства оборони України.